Дякую організаторам за можливість розказати вам про результати нашого конкурсу. Конкурс наш пішов фактично ця процедура півтора року, і насправді я вважаю, що найбільшим результатом є навіть не ці проекти, які ми отримали, і ці, які перемогли, хоча вони є фантастичними, а скоріше сама процедура. Бо цей конкурс став таким першим прикладом великого міжнародного, повністю прозорого, повністю публічного конкурсу, де завдання було сформоване не чиновниками, як зазвичай робиться у нас в міських адміністраціях і на рівні набуту, а саме київською громадою. Ось про цей досвід я хотіла вам розказати. Як все розпочалося? Насправді, перед Києвом постав дуже серйозний виклик, бо трагічні події Майдану, які відбулися наприкінці лютого місяця 2014 року, поставили місто перед серйозним викликом. Ось так виглядав Майдан, і тодішня ще вулиця Інститутська, сьогоднішня Алея Героїв Небесної Сотні, в березні місяці 2014 року. Ну і в місті у нас тоді існувала так звана тимчасова міська влада до місцевих виборів, яка насправді прийшла як у на крилах революції і здійснювала досить серйозний тиск, якби і на голову архітектуру в тому числі, з питанням, тобто треба дуже швидко поставити пам'ятник загиблим героям. З іншого боку, ми як міська адміністрація отримували величезну кількість листів зі всієї України, чому досі не поставлений пам'ятник. Я нагадаю, це був березень 2014 року. Це було таке головне питання, де пам'ятник? Ну і на додачу, знаєте, вся правда про конкурс. Да, у нас була така безпрецедентна акція. Значить, є такий прекрасний у нас архітектор, декоратор, можна сказати, Анатолій Гайдамак, який вже в березні мав проєкт меморіалу. Тобто це якби витяжка, деталі да, з цього проєкту. Він представляв собою таку цвинтарну стіну величезну, яку він бачив, можна поставити на вулиці Інститутській з хрестами, з шинами, ну, тобто така класична історія. І цей проєкт він якимось чином да, показав Турчинову, тодішньому виконуючому обов'язки президенту, і з кабінету Турчинова він напряму попав на стіл головного архітектора міста Києва до виконання. Зрозуміло, що ну, наші фахівці і головний архітектор міста Києва, він, в принципі, не міг того сприйняти, бо Майдан є центром не тільки Києва, а центром України, і перетворити його на цвинтар, вибачте, ну, не, просто неможливо. І перед нам постав якби, досить серйозний виклик, яким чином вже обрати найкращу ідею, бо велика кількість листів ще приходила з ескізом, хто як виявлявся під цей меморіал. І вже 24 лютого наш департамент, Київська спілка, Київська організація Національної спілки архітекторів України і Національна спілка підписали меморандум про те, що меморіал Героїв Небесної Сотні обов'язково має бути, і пам'ять про них має бути увічнена гідним чином. І все це має відбутися через конкурс. 23 квітня, це через півтора місяці після подій, ми підписали спільне рішення з Міністерством культури про те, що оголошено підготовчий етап до конкурсу. І ось так виглядала наша перша афіша. У нас була певна ілюзія, що до 23 липня 2014 року ми отримаємо заявки і, можливо, навіть через місяць отримаємо проєкти. Ну, як події розвивалися далі, я розкажу. Ми намагалися сформувати певне конкурсне завдання. Ну, як зазвичай пишеться конкурсне завдання, от навіть з мого досвіду, є певна така робоча лошадка в місцевому органі ну, про містобудування та архітектуру або в Міністерстві культури, якщо питання національного рівня, яка пише завдання. Тобто як вміє, так і пише. Ця практика вона досить поширена була в Києві, насправді, і думаю, що в інших містах теж. І да, всі давили нас, мали дійсно ми знаходились під серйозним тиском зверху і знизу, і почали писати таке завдання. І перед нами поставили питання, да? Добре, пам'ятник кому, де і в якій формі. Чому я говорю питання кому? Ну, нібито зараз нам всім зрозуміло, що таке Герої Небесної Сотні, що це 107 осіб, визначених, указаних президента і так далі, і так далі. В березні 2014 року це було незрозуміло. Тому що дані, з якими ми стикалися, варіювалися від 89 до 2000. Тобто ми зібрали дані від дуже різних організацій, від
Євромайдану, від офіційних джерел і так далі. Тобто кількість їх дуже багато людей говорили, а чому пам'ятник має бути ті, хто загиблим? А ті живі, що стояли поряд з ним і залишилися живими. Чи вони недостойні, так, пам'яті? А ті, хто лікарі, які були поряд з ними і просто рятували життя, а ті, хто були на кухнях, а ті, хто просто підтримували і грошима, і речима, і їжею, чи вони недостойні? Були такі люди, що говорили, а ті люди, які з іншого боку загинули і віддали життя своє, ну, як вирішити це етичне питання? Для нас це було питання і величезний виклик. Друге питання – де? Тобто зараз вже пройшло півтора року і якось, ну, загальне таке уявлення про те, яке головне місце меморіалізації тих подій, це є алея Героїв Небесної Сотні, воно нібито зрозуміло. Тоді люди говорили дуже різні. Майдан, вулиця Грушевського, алея Героїв Небесної Сотні, якісь зовсім інші місця. Тобто точне завдання нам не вдалося тоді поставити. Ну і в якій формі? Тобто, з одного боку, в Києві є певна традиція меморіальних комплексів, всі ми їх знаємо, вона така, вибачте, трошки радянська. Але вона є традиційною. І з іншого боку, якби ми бачимо приклади різних меморіальних комплексів сучасних в Німеччині, в Нідерландах, в різних містах та країнах Європи, і відчуваємо, що якщо ми йдемо в Європу, якщо це був Євромайдан, то можливо цей меморіальний комплекс має бути вже трошки в іншій формі. Тому ми сформували ось такі головні тези, що програма та умови має сформувати громади міста. Що це має бути відкритий всеукраїнський конкурс і без обмеження фахового рівня. Це був перший такий прорив, тому що з одного боку архітектори говорили, як що там не фахівці намалюють, а з іншого боку дуже багато людей хотіли долучитися до якби того випльоскування своїх емоцій і до того, щоб проявити своє бачення, як можна увічнити пам'ять про героїв. Ми отримали листи з інших держав. Тобто я пам'ятаю, що на одній з публічних дискусій я зачитала лист від польського хлопця, який, ну, написав такий лист, ми його переклали, що люди просто плакали. Він писав так, що я слідкував за подіями Майдана постійно, і чи я не можу взяти участь в конкурсі, тому ми відкрили можливість участі для іноземців. Було прийнято громадою рішення про фінансування за рахунок благодійних внесків, тобто не за бюджетні кошти місцевого та державного бюджету, і через широке публічне обговорення. Ну і в травні, в липні 2014 року, це три місяці, у нас відбувся перший тур публічних обговорень, ось так він виглядав. Ми збиралися ще вівторка в будинку архітектора, це третій поверх будинку архітектора, зелений стіл, ввечері після роботи, і намагалися обговорити взагалі, а що зробити з цим викликом. Я нагадую, що в півтора хвилині якби ходив від будинку архітектора, Майдан ще стояв в той період. Ну, як це виглядало? Це було насправді дуже емоційно. Для мене був це особисто важкий досвід. Ось це головний архітектор міста Сергій Целувальник. Ну і ось так, якби різні реакції людей. Дуже напружено. Що відбулося потім? Після третьої такої дискусії, тобто після трьох тижнів, ми отримали петицію від 134 діячів культури. Ну, вона була довга, там було написано приблизно так, що нам нічого не потрібно, нам не потрібен пам'ятник, не потрібен конкурс і перестаньте дерибанити бабло. Значить, про що це говорить? Це говорить про величезний рівень недовіри. Тобто, не дивлячись на те, що конкурс не фінансувався з міського бюджету, була серйозна підозра до міської влади, що все це створено для того, щоб на пам'ятнику, як зазвичай робилося, да? Будуть хтось заробляти кошти. Однак ми все одно мали цей тиск від міської влади і від широкої громади. Тому як ми поступили? Ми за допомогою, величезною допомогою медіа містечка Майдан зробили певне опитування. Ми опитали 1000 респондентів, ну точніше 996 наживо. Це були люди, які, ну, просто перебували в центральній частині міста. Тобто вони ходили десь приблизно там, на Хрещатику, біля Хрещатику, на Майдані і так далі. І ось результати цього опитування, тобто чи має бути створений меморіал Героїв Небесної Сотні, більшість переважно, так? Коли, да, люди говорили в річницю подій або негайно, тобто ж терміни мають бути досить швидкі. Як обрати меморіал? 88% говорилося таки про конкурс, і це нас дуже тішило. Так? І тому ми почали якби продовжувати. Ось такий у нас був тур.
І питання, які розглядали, теж дуже різні були. Тобто ми підійшли до того, як ми спочатку намагалися говорити саме про форму, місце і кому має бути створений цей меморіал, однак дискусія дуже швидко зайшла в тупік і все закінчувалося просто криком. І тому ми почали досліджувати територію. Тобто, що відбувалося на цій території в 12 столітті, 18, 19, 20, через археологічний спадок, через забудову, через пам'ятки охоронний статус. Ми досліджували громадські ініціативи, які були започатковані на Майдані, як то бібліотека Майдану, мистецька сотня і так далі. Тобто у нас був дуже широке таке коло обговорення. Ну і в результаті цього першого туру спільне таке рішення було про те, що конкурс має бути міжнародним, конкурс буде називатися «Територія гідності» і в конкурсі мають бути різні номінації. І головне, що цей конкурс мав дати відповідь на питання не те, які ми бачимо пам'ятник, а те, як проявити в міському просторі ідеї, за які люди стояли на Майдані. Це був реально такий певний кульбіт. Тобто ми серйозно просто розширили рамку взагалі обговорень і рамку розуміння того, що відбулося. В той же час на Майдані у нас відбулася така виставка, як у нас організовується конкурс. Ну і в вересні, в жовтні відбувся другий тур, вже в іншому форматі, як ми бачимо і обличчя з іншим виразом. Так? Тобто, якщо люди в першому турі дуже сильно так, випльоскували свої емоції, то в другому турі ми працювали через коло, тобто була презентація певна, та, а після того люди в колах обговорювали вже конкретне питання, ось тут теж декілька фотографій. Да. Ну і в результаті цього другого туру ми отримали 4 номінації, тези до конкурсного завдання і якісний склад журі. В принципі, протягом 6 місяців ми обговорювали питання феномену Майдану. Це явище унікальне і явище світового рівня. Якщо говорити про коротку статистику, то в конкурсній практиці, наскільки я так розумію, це вперше в Україні, 6 місяців у нас було обговорення, близько 1000 опитувань, біля 35 публічних закладів і 1650 відвідувачів. Тобто можна сказати, що це був такий серйозне дослідження того, а що київська громада хоче від того пам'ятника. І таким чином було визначено, що об'єктом проєктування мають стати нові соціальні практики, а предметом проєктування – умови для розгортання нових відносин між людьми. Ось тут є така певна методологія, яким чином формувалося це конкурсне завдання. Ми зараз його намагаємося цю методологію і в інших конкурсах застосовувати, і готові ділитися досвідом. Тобто, якщо в першому турі за зеленим столом були певні доповіді і обговорення, то в другому турі через коло вже інформація якби вкладалася саме в програму конкурсу. Ну і для того, щоб організаторів конкурсу не звинувачували в якомусь підході упередженому чи ще щось, громада вирішила, що має бути створена Рада громадських експертів, яка мала слідкувати за прозорістю і за чинним охоплює всю територію революційних подій, тобто від барикади до барикади, включаючи Маріїнський парк і Михайлівську площу. Третя номінація – це «Український дім», бо дуже багато людей говорили про те, що було б непогано в українському домі створити музей Майдану, тому що протягом революції гідності в цьому будинку відбувся такий природній громадський простір з виставками, з певними мистецькими акціями, з бібліотекою Майдану і так далі. І в процесі обговорень ми всі зрозуміли, що питання переосмислення пам'яті про радянський спадок, ви знаєте, не може бути як реверс-аверс однієї монети, бо в музеї Леніна став музей Майдану. І в усьому світі такі питання вирішаться через культуру. Тому ми запропонували номінацію «Культурний центр», «Український дім» на Європейській площі. І четверта номінація присвячена музею Майдану. Ми дали можливість конкурсантам розмістити музей і в Українському домі, якщо були хороші пропозиції, можливо, на то і прийшла б державне управління справами, яке є власником цієї будівлі. Певна кількість людей говорила про будинок «Простор» при перших поверх, ми дали таку можливість. І було виокремлене місце на алеї Героїв Небесної Сотні, там, де був котлован, тобто не добудова, дозвільний котлован, Інститутська 3-5, де, в принципі, було запропоновано подумати над образом музею Майдану. Ми отримали 478 заявок на участь 40 країн світу. Більшість прийшла з України, в принципі, ще не дивно, однак 93 заявки з інших країн. І весь цей час у нас дуже активно працював сайт конкурсу, а також фейсбук-сторінки для того, щоб всі могли слідкувати за новинами. Сайт працює досі, там
Насправді досить цікавий такий, можна сказати, науково-дослідний матеріал. Там викладена вся інформація про публічні обговорення. Тобто підстрочно тому, що люди говорили, і всі презентації, які були показані. Тобто він такий дуже потужний матеріал для подальшого взагалі вивчення навіть історики. Ну і ось це дані стану на серпень, коли близько 20 тисяч відвідувачів на 16 країн світу, наш сайт відвідував більшими двома мовами. І після заяви вже ми отримали конкурсні подання. Це було 149 проєктів. Більшість з них присвячені меморіалу Героїв Небесної Сотні, громадський простір Майдану, музей Майдану і український дім, найменша кількість проєктів. Звідки вони прийшли? Ну, зрозуміло, більшість з України. І ось тут по різних країнах можна, в принципі, прочитати. Ну і по українським заявкам більшість з почається з Києва, потім Львів, саме з Дніпропетровськ, далі Харків, Івано-Франківськ, Одеса, Черкаси, ну і по одній заявочці з різних інших міст і селищ України. До проекту, точніше, ми вже змогли її створити після того, як були підведені результати конкурсу. Значить, ми мали певну кількість проєктів від архітекторів, від скульпторів, від мультидисциплінарних команд або архітектор зі скульптором і 51 проєкт від нефахівців. Тобто це конкурс, який дійсно народний, тобто будь-яка особа могла подати свій проєкт. І всі проєкти були виставлені на сайті. Сайт Demos.org.ua, він досить теж працює, там можна їх подивитися. За два місяці у нас приблизно 10 тисяч відвідувачів провели як таке народне голосування. Одразу скажу, що воно не співпало з результатами міжнародного журі. Однак це було досить такий цікавий досвід і для самих авторів, подивитися, як сприймаються їх проєкти, і для організаторів також. Тобто на цьому сайті можна зайти і подивитися всі проєкти в хорошій якості, які були подані. Теж така унікальна була ситуація. Зазвичай високі конкурсні проєкти проводяться в Києві в будинку архітектора. З огляду на таку досить серйозну суспільну значимість цього нашого проєкту, нам вдалося розмістити виставку «Просто небо» прямо на Майдані Незалежності. Ось ви бачите цю унікальну конструкцію, надала нам компанія «Сінтеку» безкоштовно. Це та компанія, яка ставила сцену на Майдані, як ми пам'ятаємо. І ми щиро вдячні за таку величезну допомогу. І тут вона простояла два місяці, і величезна кількість людей пройшла через цю виставку. Ми вважали це дуже важливим. В журі у нас увійшли спеціалісти різного типу. Нам дуже повезло, що головою журі був обраний Карл Фінгерхут, це швейцарський архітектор, урбаніст, він вже в поважному віці. Він, під його головуванням пройшло приблизно 50 європейських конкурсів архітектурних. І він, як голова журі, відпрацював дуже круто. Тобто я такого рівня фахівців взагалі в житті не бачила. Ну і до того, що у журі увійшов Василь Рожко, він сьогодні працює в Міністерстві культури, однак насправді це та особа, яка перша почала збирати артефакти до музею Майдану 26 січня 2014 року прямо на Майдані. І потім вже його взяли як фахівця з музеїв і архітектури до Міністерства культури. Сергій Цивованів – це головний архітектор міста Києва, Петро Макман – віце-президент спілки архітекторів України, Лесь Подрив'янський, Ігор Кульчицький – це представник родин Героїв Небесної Сотні, його загинув батько на Майдані. Олександр Зінченко – науковець, історик, радник голови Українського інституту національної пам'яті. І Микола Вересень – як телеведучий і журналіст. Ну і ось у нас вже в червні 2015 року відбулося засідання журі. Ось тут в кабінеті головного архітектора міста три дні вони засідали. Нам сказали, що поки не віджурити, нас не відпустимо. І це було дійсно серйозні три дні повних роботи над всіми проєктами. В червні ж на Майдані відбулася презентація оголошення переможців конкурсу. І я дуже рада, що сьогодні після мене будуть такі доповіді від переможців другої премії і третьої премії, подивитись більш детально проєкти. І після того у нас департаменті, як зазвичай, відбулися публічні презентації результатів. Тобто українців ми запрошували, вони презентували наживо, а іноземці з іноземцями розмовляли через скайп. Ну і ось у нас що вийшло. Ось такий графік конкурсу. Я думаю, що це насправді, як нам кажуть, півтора року дуже довго. Я б сказала, що дуже швидко, тому що конкурс на меморіал 911, він перший пройшов через два роки, і другий конкурс пройшов ще через 8 років. Через 10 років вони мали результат. Тобто це така нормальна світова практика. Ми рухалися досить швидко. Тобто почали ми
початок реєстрації у нас був 23 травня, ну і закінчили 14 року, закінчили ми вже якби через рік. Ну, конкурсна процедура зайняла півтора року. Ну, які ми маємо результати? Значить, по-перше, у нас переможці з цими країн світу. Це говорить про те, що вибір переможців був дійсно неупереджений, тому що журі, звісно, не знали, чи є це проекти, і засідання журі проходили під наглядом Ради громадських експертів конкурсу, вони були присутні. Перша номінація – це громадський простір Майдану і центральна частина міста Києва взяв колектив з Тайваню. Всі були дуже здивовані, ну, чому саме з Тайваню, чому знов не українці і так далі. Вони запропонували, ну, ніби такий не дуже яскравий проєкт, та ось ці два планшети і певні витяги. Та? Однак журі просто було вражено їх таким ідеологічним посилом в цьому проєкті. Вони провели асоціацію нашу Революції Гідності з революцією, яка відбулася у Франції в 1968 році. І в них було таке гасло, що під бруківкою пляж, та, під бруківкою пісок, коли вони почали використовувати бруківку як знаряддя для того, щоб битися та, з місцевим бербутом. То вони якби віднайшли там пісок і від того відчули майбутнє життя цього міста. Тайванський колектив запропонував так, під бруківкою пісок, під бруківкою росток. Тобто і запропонували насправді перетворити Майдан на більш гуманне середовище. Майдан на Хрещатик і центральну частину міста. Тобто збільшити розселення, змінити мощі, створити безбар'єрне середовище, чітко розділити рух автомобілів і пішоходів, бо сьогодні, як ми знаємо, на широких тротуарах Хрещатика все ще прохнуться автомобілі, це трошки дивно виглядає. Дати можливість будь-якій особі в будь-який час перебувати на Майдані гідним для себе способом. І головна їх ідея полягає в тому, що який би не був Майдан, ми маємо створити його разом. Тобто вони спробували досить такий цікавий ідеологічний підхід, тобто взяти граніт з усіх кар'єрів України, і якщо ми бачимо цю гранітну крошку в ладоні, так, то що ми бачимо, що вона вся різна, але разом це все є Україна. Тобто ми всі разом маємо створити цей простір. До того ж, вони запропонували, що навіть експлуатувати цей простір мають різні люди. Тобто не тільки там місцева Шевченківська адміністрація. Та? А якщо якесь місто хоче допомогти в експлуатації цього простору, будь ласка. Якщо інша країна хоче допомогти, то будь ласка. Інша країна може, наприклад, присилати якусь зірку свою, там співака або ще когось, який дасть безкоштовний концерт молодійний, який буде потім кошти з нього будуть витрачені на експлуатацію цього найважливішого для країни простору, найважливішої, найголовнішої площі столиці. Ось так за цю ідею йому дали першу премію. В другій номінації «Меморіалізація подій Революції Гідності» і «Увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні» першу премію взяв колектив з Італії. Вони запропонували створення ось такої алеї червоних кленів на колишній вулиці Інститутській, а сьогоднішній алеї Героїв Небесної Сотні. Насправді, ми рухалися раніше, ніж виходили якісь офіційні укази, накази про увічнення і так далі. Тобто я можу сказати, що назва алеї Героїв Небесної Сотні була затверджена в березні місяці, а проект був поданий в лютому місяці. Тобто це зелені Хрещатику, така алея червоних кленів, як там буде символізувати дійсно злиття людей, які йшли на цю голову без неозброєння. За символ вони взяли дерево і їх така, тут є гасло, дуже цікаве місто, не сторінка чи полотно, що з кожної революції буде старатися переписувати знову. Тобто вони взяли таку ідею вічного життя в образі дерева. Якщо ми побачимо на дерев'яні кільця, які ми бачимо по дереву, наприклад, то ми бачимо всю історію цього дерева, тобто якісь періоди засухи, якісь періоди хорошого клімату. Також і в місті ми бачимо різні періоди. І для них важливо було історію міста не законсервувати в міському просторі, дати можливість проявитися пам'яті про це, однак не створити щось таке, що потім буде заважати майбутнє покоління. Тому вони запропонували ось цю прекрасну алею. У нас тут генплан показаний. І ось як такі, як вени, як судини, які пов'язують місця, де відбувалися певні події. Ось це команда, оце ми спускаємося, ми розмовляли. Молоді хлопці і дівчата з Італії. В третій номінації першу премію – це український дім на Європейській площі, культурний центр взяв наш
моєї, тобто там фактично готовий бізнес-проект до того, щоб втілювати. І в четвертій номінації по музею Майдану ми отримали 2/3 премії. На жаль, жодної першої другої премії не було присуджено. Ну, тому є певні причини. Сама концепція музею вона ще не дуже добре дороблена. І група, яка працює над музеєм, вона зараз серйозно консультується з Польщею, з Центром Солідарність для того, щоб створити дійсно хорошу концепцію. На цей час ще мали домови. І це деталь з проєкту з Ірландії і деталь з проєкту з Росії. Ось таке бачення саме на Лейдрові Безнесу 3.5 ми отримали. Ну і насправді головним результатом цього конкурсу була перша справа усвідомлення. Тобто, за що люди вийшли на Майдан і яких змін в міському прострілі таке було. Це якби головне висновок. Ну так трошки, щоб всі посміялися. Перший прозорий публічний конкурсний кейс в Україні такого масштабу. Серед наших таких надбань, ми знайшли кращі рішення, провели легітимну конкурсну процедуру, сформували національну політику пам'яті, дослідили феномен Майдану, написали перший підручник про Майдан, і, до речі, наше конкурсне завдання ляже потім в підручник про новітні історії України, про це написало Міністерство освіти, це дуже приємно. Переклали гімн України англійською мовою, це все в рамках конкурсу. Не допустили встановлення одоробла та цвинтаря на Майдані, залучили сотню волонтерів і дослідили феномен агонії Савка у дорогу заслужених бойців. Тому що скандалів з цим, я думаю, що всі читають пресу, всі розуміють, що автори того Майдану, який всім нам не дуже подобається, і були в основному проти цього конкурсу. Це наша конкурсна сотня, це волонтери, ну і якби наші партнери, з якими ми працювали дуже різні організації. Ну і передостанній слайд вже. Для мене дуже цінним і навіть таким зворушливим була фраза переможців в Тайвані, коли ми з ними спілкувалися через скайп на презентації проєкту з нагадування після Майдану життя. Ну і сайт нашого конкурсу, на якому можна дуже уважно подивитися всі матеріали про конкурс. Всі проекти переможців хорошої якості, всі презентації, публічні дискусії, новини, повністю вичерпна інформація для мовлення на українському.